В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. 14 громадських слухань відбулося у містах та селах Рівненщини, що входять до 30-кілометрової зони Хмельницької АЕС. Питання було одне – чи погоджуватися на будівництво 3-го та 4-го енергоблоків атомної станції. Дискусії точилися гарячі і результати були різними. Та все ж висновки мали зробити місцеві ради. Якщо на Хмельниччині, у Нетішині та Славуті, каже Вікторія Катеринчик, на будівництво блоків дали добро, то Острозька райрада сьогодні так і не визначилася. Головні аргументи противників добудови блоків на ХС – ті, що після аварії на японській Фукусімі у Європі всерйоз заговорили про відмову від атомної енергетики. Услід за деякими європейськими політиками, Острозькі теж пропонують переходити на альтернативні джерела електроенергії або принаймні переглянути існуюче українське законодавство. Ми пропонуємо, це дуже серйозні речі, відпрацювати новий закон. Закон України про зону спостереження, на якій розміщуються підприємства з видобування переробки уранових руд, ядерні установки, об'єкти, призначені для поводження з радіоактивними відходами. Даним законом мають бути закріплені наші вимоги щодо гарантій та пільг населенню, що постійно проживає в зоні спостереження. Головний острах добудови блоків – потенційна небезпека для людей і довкілля. На це фахівці галузі запевняють, зведення двох нових енергоблоків на екологічну ситуацію негативно не вплине, бо під час будівництва буде дотримано усіх заходів безпеки. До того ж, нові енергоблоки матимуть підвищений ступінь захисту. Натомість навколишні території та громади від будівництва нових блоків матимуть соціальні бонуси. В даному випадку ми говоримо про ті великі суми на розвиток соціальної інфраструктури регіону, які вже зараз знаходяться як 1% від реалізації товарної продукції, так і до 10% освоєних капітальних вкладень, які будуть надходити у разі погодження, у разі будівництва. І це більше 5000 робочих місць, які будуть створені у разі початку будівництва. Голосування показало, що аргументи ні противників, ні прихильників розширення ХС не були переконливими. Депутати так і не змогли визначитись, підтримують вони будівництво чи ні. Обидві пропозиції не набрали потрібної кількості голосів. За нові блоки не вистачило одного, а проти проголосувало взагалі лише декілька депутатів. Наступного разу сесія Острозької райради буде скликана у вересні, але поки невідомо, чи розглядатимуть депутати питання ХС повторно. Якщо Острозька районна державна адміністрація звернеться до районної ради з проханням розглянути дане питання, то воно буде розглянуто на наступній сесії. Якщо не звернеться, значить ми не будемо дане питання розглядати і все. Тоді просто Верховна Рада вже буде приймати відповідний закон про установку, чи не буде приймати, чи без нашого звернення. Усі громадські слухання та рішення місцевих рад мають відбутися до кінця року, а крапку у цьому питанні ставитиме Верховна Рада, або ухваливши, або відхиливши відповідний закон. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Майже 4 мільйони гривень передбачено для реалізації цього року обласної програми «Власний дім». Половину з цих коштів фінансує державний бюджет, інша частина надходить із місцевої казни. Уже цього року за ці гроші на Рівненщині зведено 12 житлових будинків та газифіковано більше 150 садиб. Далі продовжить Галина Баранчук. Державну програму «Власний дім» започатковано 13 років тому. За цей час нею скористалось понад 4,5 тисячі жителів області. Найактивніше брали кредити у Корицькому, Дубенському, Березнівському та інших районах. Лідія Пастушок працює обліковцем на фермі у селі Горбаків Гощанського району. Коли почала зводити садибу, то розраховувала на власні сили. Однак, заклавши фундамент та звівши стіни, жінка зрозуміла, що завершити будівництво сама не зможе. Тоді і вирішила скористатись допомогою фонду підтримки індивідуального будівництва на селі. Документи зібрала скоро, подала. І я вам і скажу, що десь за місяців два я вже отримала собі кредит. А ось сім'ю Левчуків із села Користь Корицького району взяти кредит змусила біда. 3 роки тому під час пожежі згоріла їхня хата разом зі всіма пожитками. Якби не вони, то ми напевно, не поставили б цього будинку, і не знаю, що би ми далі робили, де б ми жили. Обидві сім'ї отримали з фонду по 50 тисяч гривень. Ці кошти вони повертатимуть впродовж 20 років, сплачуючи до 4 тисяч гривень на рік. Передбачені програмою кредити і на внутрішню сільську газифікацію.
52 чоловіки в нас взяло кредит на газифікацію своїх житлових будинків. Це на підведення газу до будинків на вуличній мережі. Держава надає селянам кредити за умови грошової підтримки місцевих бюджетів. І хоча в районах казна нині наповнюється сутужно, та коли з'являється копійчина, там охоче йдуть на співпрацю. Ми будемо обов'язково переглядати після 9 місяців бюджет і обов'язково будемо додати на співфінансування на ці кредитні кошти. Цього року державну і обласну програму «Власний дім» продовжено і розширено. По новій програмі і по нових правилах передбачено виділення коштів на нове будівництво в сумі до 100 тисяч гривень і на інженерні мережі, на водопостачання, електрифікацію в сумі до 15 тисяч гривень. На цей рік в обласному бюджеті під програму «Власний дім» закладено 700 тисяч гривень. Ще понад 300 тисяч гривень акумулювали в районах. До того ж, в спеціальний фонд держбюджету позичальники минулих років вже повернули 2 мільйони гривень. Їх теж спрямують на пільгові кредити. А от у загальному фонді держбюджету цього року грошей на програму не передбачено. Та керівники фонду на місцях сподіваються, що за підсумками 9 місяців гроші для сільських забудовників все ж надійдуть. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Проїзд знову дорожчає. Цього разу тарифи мають зрости на приміський транспорт. Рівненські водії з проханням переглянути діючі ціни до обласної влади звернулися ще у червні. Вони пропонують збільшити вартість із 20 копійок за кілометр до 23. Це, кажуть, необхідність, адже основні складові тарифи, пальне та заробітна плата підвищилися. Чи готові рівняни платити більше, дізнавалася Людмила Усік. Нові тарифи на маршрутки. Водії приміського транспорту вимагають подорожчання тарифу. Кажуть, нині вони працюють без прибутків. 20 копійок за кілометр – це мало, в один голос кажуть водії. Вони додають, і пальне, і запчастини подорожчали. Відтак прибутків від перевезення пасажирів майже немає. Пальне підвищили, а проїзд не підвищений. На цьому заключаються запчасті дороги. Який прибуток може бути? Який може бути прибуток, як на 50% подорожчало топливо? Вони наголошують, якщо тариф не збільшити, погіршиться якість перевезень. Для того, аби хоч якось оновлювати автопарк, необхідно, щоб за один кілометр маршруту пасажири сплачували 30 копійок. Перевізники найближчим часом просто зупиняться, тому що немає смислу їздити на цих маршрутах, тому що вони просто не рентабельні і не дають жодного прибутку. Такі вимоги водіїв пасажири сприймають неоднозначно. Буде накладно. Раз поїду в місяць і хватить, то мені все одно. Я думаю, що це таке вже велике подорожчання, просто що у нас дуже малі і пенсії, і зарплати. Він подивиться не на проїзд, а подивиться не на резину, подивиться не на акумулятори, на запасні частини. І що хто виграє в нас? Пострадає народ. Аргументи перевізників нині вивчають спеціалісти обласного управління економіки. Вони кажуть, нові тарифи слід ще обґрунтувати. Ми констатуємо факт, що з січня 2010 року по сьогоднішній, по серпень 2011 року, так, є зростання по паливно-мастильних матеріалах, є зростання по мінімальному розміру, розміру мінімальної заробітної плати. Мінімальна зарплата десь порядка на 10,5% зросла. І звичайно, перевізники закладають ці збільшення в свої пропозиції. Свої розрахунки 5 великих перевізників області вже подали до управління економіки. Тут кажуть, що погодяться з підвищенням вартості проїзду на приміських маршрутах, якщо побачать, що для цього дійсно є підстави. Втім, коли саме будуть оприлюднені ці висновки, чиновники прогнозувати не беруться. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Сьогодні виконуючий обов'язки голови Рівненської облдержадміністрації Анатолій Юхименко буде гостем програми «Громадська приймальня». Мова піде про підсумки соціально-економічного розвитку області, стан справ у агропромисловому комплексі, а також перспективи запровадження вільного продажу земель сільгосппризначення. Під час ефіру у студії працюватиме пряма телефонна лінія. Початок програми о 20:00.
Торгівля без посередників. З понеділка п'ятеро фермерів із Острозького, Гощанського та Дубенського районів продаватимуть овочі та картоплю на ринку Дикого. Ще за тиждень до них приєднаються господарі із Березнівського та Рівненського районів, які завершують збір урожаю. Надалі фермери матимуть ще більше агропродукції, тож для них планують створити цілий торговельний ряд на вулиці Набережній. Вигоду від такої торгівлі матимуть і продавці, і покупці. Так, сільгоспвиробники не збуватимуть вирощене перекупникам за безцінь, рівняни купуватимуть свіжу агропродукцію без націнок посередників. Ця практика уже виправдала себе під час сільськогосподарських ярмарків. Їх і цьогоріч за сприяння обласної влади організовуватимуть у Рівному у вересні-жовтні. Вже домовленість є така з містом, є домовленість з фермерськими господарствами, які вже сьогодні мають можливість і вже буквально на цьому тижні приступлять до торгівлі своєю продукцією, зокрема картоплею і овочами. У нас десь біля 10 господарств ми плануємо щоденно будуть реалізовувати свою продукцію на так званих фермерських рядах на нашому ринку. Після кількаденної вимушеної перерви комбайнери Острозького району знову вийшли у поля. Незважаючи на несприятливу погоду, на початку тижня тут уже зібрали більше половини ранніх зернових культур. Зокрема, майже завершили збір ячменю і озимої пшениці. Загалом обмолочено 2400 гектарів угідь і намолочено 8 тисяч тонн збіжжя. Для збирання урожаю на Рівненщині залучили комбайни із південних регіонів, де жнива уже закінчилися. Затяжні дощі змусили аграріїв краю суттєво переглянути плани, адже в середньому за декілька днів в області випала 18-денна норма опадів, а у Сарнах вона ледь не перевищила місячну. Загалом на Рівненщині уже зібрали 69% зернових і увесь ріпак. Середня врожайність у порівнянні із минулорічною зросла на 19% і становить 30,5 центнерів з гектара. Поблизу села Пересопниця археологи виявили нові рідкісні знахідки. Це, зокрема, дві натільні іконки періоду 12 століття. Нагадаємо, з ініціативи обласної влади у селі, що є батьківщиною першої книги, будують музейний комплекс та культурно-археологічний центр. Будівельні роботи проводять під наглядом археологів, адже на місці колишнього княжого міста багатий культурний шар. Нововиявлені знахідки – доволі рідкісне явище, коментують науковці. Іконки невеликі, їх носили як хрестики. На одній із них зображено Святого Георгія, на іншій – Богородицю Одегітрію. Іконка Божої Матері із Ісусом Немовлям вкрита позолотою. Технологія її виготовлення була дорогою, отже, наймовірніше, оберіг належав заможній людині. На цю годину у мене все. Підсумує події сьогоднішнього дня мій колега Юрій Савчин. Серед іншого він розповість і про таке. Бути чи не бути ще двом енергоблокам на Хмельницькій АЕС? Чергова сесія Острозької райради не дала жодного результату. Дах над головою у селі за вигідним кредитом. Майже 4 мільйони гривень передбачено для реалізації цього року обласної програми «Власний дім». Проїзд може подорожчати. Рівненські перевізники вимагають підняти тарифи на приміському автотранспорті. Церква благословляє футбол. У чемпіонаті України з футболу серед православних єпархій прихожани Свято-Покровського храму села Велика Омеляна зустрілися з командою міста Ніжин Чернігівської області. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, хай щастить!